Мешканці будинку номер 74 на проспекті Яворницького 24 червня близько 3-ї ночі спостерігали, як палала покрівля їхнього будинку. Тоді міська влада пообіцяла в найкоротший термін відновити згорілу покрівлю. Минуло 4 місяці з моменту пригоди. Новий дах зробили, роботи закінчили вчасно, але перший дощ показав – робили якісь халтурники. Хто саме винен, ми поки що не знаємо, але за деякі нитки вже ухопився Кирило Бережний. На минулої місяця, відколи мешканцям будинку номер 74 на проспекті Яворницького повідомили, погорілий дах відновлено, роботи закінчено. До речі, в процесі люди були задоволені і швидкістю, і якістю. Раділи, що мерія тримає слово. Подарок зробили на старість літ, як говориться. Ви самі бачили, що чи як. Як качество роботи вас устраивает? Ну, качество роботи, як ребята працювали, звісно, дай Бог їм здоров'я. Я хочу сказати, що криша таки, яка згоріла, зараз вона ремонтується. Ребята тут пашуть з утра до вечора, кожен день. От цього не відняти. От, молодці ребята. От, працює добре. Утім, після першого дощу радість помарніла. Новий дах не набагато кращий за старий. Принаймні, тече він так само, як і після пожежі. Мешканці горішніх поверхів норовбракованого покриття відчули першими. Помешкання холодні. Ремонт у квартирі розпочати неможливо. Коли зроблена була криша, почало заливати во время дождів нашу квартиру. Полез я на кришу. Везде щели, везде сделано под большим вопросом. Крыша установлена холодная, железная, между листами пробелы, утепления никакого нет. Водосточные трубы неправильно установлены, получается воронка выше, чем край крыши. И при дожде вся вода попадает в квартиру, у нас мокрые стены, холодно, сыро в квартире, отопления нет. 20 жовтня свій характер продемонструвала система опалення. Цю пригоду зафільмував один із мешканців будинку. Саме того дня комунальники підключали опалення і міняли обгорілі труби на нові. Опалювальний сезон у 74-му будинку мав початися на тиждень пізніше, ніж по місту. І він дійсно почався. Вроді б вони все зробили, подали гарячу воду. У мене якраз працювали майстри, робили кришу. Коли один спускає, то говорить, що треба аварійну бригаду. Що таке? Тече криша. Полез сам на кришу, смотрю, а там від основного стояка дірку зробили, приготували. Нашли трубу, которая ведет на крышу от отопления, но соединить забыли, нет, ничего нету. Із двох кінців все хлещет вода. Ну і, звісно, весь під'їзд був залитий. Телефоном аварійники пояснили, що 20 жовтня їм довелося усувати недоробки підрядника. Дом 74. Виїжджала наша бригада, так як була течь з потолка в квартирі, останній етаж. Виїжджали, перекрили центральне отоплення на дом. Порив на тих етажах підрядчики не доділали ремонт. Дана інформація була передана в ЖЕК. Тепла нема, дах тече, але за фактом обіцянки виконані. Строки витримані. 12 вересня заступник міського голови Михайло Лисенко дав 9 каналу інтерв'ю щодо проблемного будинку. До початку отопительного сезону всі необхідні роботи будуть закінчені. У нас вже виділені денежні средства, зготовлена проєктно-смітна документація, яка пройшла експертизу. Цей питання знаходиться на контролі личного мера міста. З максимум, ми ставимо собі такий дедлайн 30 днів. В течение 30 дней все работы будут закончены. С сегодняшнего дня 30 дней, дедлайн. 30 днів минули, але обіцяного комфорту люди не мають. Тепер вони звернулися до депутатів міської ради із запитом, хто саме виконував роботи, чому їх зробили неякісно, коли усунуть недоліки. Самі жителі, там пенсіонери жалуються, що вони виходять там і бачать, як решето свою кришу. Тобто, грубо говоря, вона теж тече, там, причому у людей там потоки по стінам огромніші. От. Ще, ну, і по цьому питанню ми оформили запрос для того, щоб розібратися в ситуації і направили його в профільний департамент. Михаил Лысин, когда отменяли Прозору, рассказывал, что у меня есть проверенные поставщики и так далее. Вот. И мы видим, что не какие-то непроверенные поставщики, а какие-то шарлатаны, которые, ну, я не знаю, там зарабатывают себе деньги, еще что-либо, но уж точно не делают ремонты. У міській раді запити ще розглядають. Пояснень пресі поки що не дають. Тож 9 канал разом із мешканцями будинку слідкує за розвитком подій. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.